58 бійців повернулися з зони АТО додому в Чернівці. Після майже 3 місяців оборони кордону у них нарешті відпустка. Але місце свого солдати майже не впізнали. Чому? Розвідала наша шокована Надя Рогозина. Абзац у Чернівцях. Юрій повертався в рідні Чернівці з зони АТО. Під Амвросіївкою отримав важке поранення. Їхав додому, аби відпочити, а натрапив на зелених чоловічків. НКВД не бачили? Це не жарт і не машина часу. Куди не озирнись, у Чернівцях розгулюють радянські НКВДшники посеред білого дня. Що ж відбувається з західноукраїнським містом? Мені навіть трохи лячно. Усе стало ясно після розмови з місцевою журналісткою. Чому Чернівцями ходять люди в радянській військовій формі, в формі НКВД, тут відроджується комунізм? Ой, на жаль, мушу констатувати, що тут знімається фільм на замовлення російського телеканалу ОРТ, наскільки є інформація. Про дійсно НКВД, про зачистку Києва НКВД шляхами в 41-му році. Дуже вчасно. Вони там що, в Росії зовсім подуріли? Коли на вулицях міста почалися зйомки, чернівчанам аж мову повідбирало. Знімання такого фільму з портретами Сталіна і в цих одностроях, ну вони просто топталися по моїй особистій гідності. І все це неподобство відбувається на замовлення ОРТ, головного рупору російської пропаганди. Місцеві цього не стерпіли, згуртувалися і пішли з кіношниками, так би мовити, по душам побалакати. Ми обурені фактом розкручування і продовження цього радянського міфу про Велику Отечественну війну. Ми далі продовжуємо наступати на ті самі граблі. Ми віримо, що НКВДсти, вони нас оберігали, щоб вони нас захищали від бандитів. Ми обурені тим, що на вулицях ми бачимо людей в цій формі. У кожного своє мнення. В знімальній групі запевняють, фільм взагалі про кохання. Але на фоні війни. Вірніше, не так. На фоні того, як сміливі радянські солдати звільняють Київ від фашистів. Нічого не нагадує. Дмитрий Кисельов, добрий вечір. Смотрите сейчас. Нацисти, фашисти. Що оставили після себе карателі на окупованих територіях? Що там за кіно знімають, я вирішила подивитися сама. Спочатку прикидаюся туристкою. Актори залюбки розповідають, що кіно про війну, і навіть фотографуються зі мною. А ось коли помічають у моїх руках мікрофон, спілкуються вже по-іншому. Женщина, що ви за чуш? Я сам знімався в кіно. Я знімався. Я знімався в масовці. Виявляється, не всіх чернівчан кіно обурює. От Олександр зіграв у серіалі одразу кілька ролей. Біженця. Трупи грав. Навіть гонорар отримав. І 180, там, за 80, скільки знімаєш. А ви місцеві, ви з Чернівці? Так. Да, да. А не здається, що це якось кощунство? Ні, абсолютно нічого. Більше того, чоловік упевнений, дякувати треба Росії за те, що тут кіно знімають. Куча денег дали, городу заплатили кучу денег. І що? Деньги не пахнуть. Абсолютно. Таких акторів мій знайомий військовий Юрій готовий сам навчати гідності. Шкода, поки що поранення не дозволяє. Це навіть так ніхто би тварини ніколи не зраджують. Тобто чернівчани зрадили своє місто, свою батьківщину, Україну. Я не тільки як чернівчан, як українець, першу чергу. По-друге, так як житель цього міста і пройшовши ті всі бойові дії про тих, скажімо, не сепаратистів, вже, а й самих росіян, то це для мене неприпустимо в цьому питанні. І тут мене на знімальному майданчику, як то кажуть, засікли. Ні, виключи камеру. А чого? Я вам щось розкажу. А, давайте, окей, добре. Ні, без мікрофону і без. Добре, тримай. Ну, відійдіть тобі. Ну що ж, ходімо. Але камера, ну, не зовсім вимкнулася. Щось там заїло. Тож можете послухати, що по секрету мені розповів цей, як з'ясувалося, представник знімальної групи. Стармідія є київською фірмою, українською. Весь персонал, люди з усієї України. Одеська область. Одеська область, Вінницька область. Світляки зі Львова з Коломиї. Черкаська область. Світляки зі Львова з Коломиї. Режисер черкащанин, закінчив Карпенка Карого. Всі актори в фільмі, українські актори, за виключенням трьох.
Ну і цей старий ідіот Панкратов Чорний, з якого цей весь сир-бор. Кіношник переконує, до Росії фільм не має жодного відношення. І навіщось показує мені посвідчення правого сектора. Чи то так хотів мене переконати в патріотизмі, чи може залякати. Втім, якийсь він непослідовний. Окей, ми назвемо це російським фільмом. Я не буду заперечувати. А що там я почула за прізвище? Мені не здалося? Ну і цей старий ідіот Панкратов Чорний. Ми твердо заявляємо о підтримці позиції президента Російської Федерації по Україні і Криму. Підписав лист підтримки Володимиру Путіну і гайда до України в кіно зніматися. А нещодавно він й узагалі заявив таке, що мені особисто на голову не налазить. Да бросьте ви все. Україна буде присоединятися к Росії, і я теж підпишу. Мій співрозмовник тим часом зізнається, сам не радий, що має такого колегу. Що все почалося? Почалося з того, що на п'яну голову після зйомок, коли він випив 200 грам хондяку і поїхав у Франківськ летіти на Київ. Так, я читала це. Там до нього хтось підійшов з кінокамерою. І він на п'яну голову почав ляпати «Крим наш», «Росія, Україна, браті» і так далі, і так далі. Ну, да. І половина нашої групи, свідома половина нашої групи, да, вона теж проти цього Панкратова Чорних, проти людини, яка ну, ляпає язиком те, що, по-перше, ляпати не треба. І навіть якщо він думає, що Крим наш і ми з ними браття, то це він має принаймні тримати при собі. Угу. Але затверджений він був на роль в цьому фільмі ще взимку. Там, угу. Навіть не взимку, а навіть ще в грудні місяці, ще до того, навіть як почалися найбільш радикальні події на Майдані. Ну а потім взагалі завів знайомої пісні. Українські фільми нема знімати за що. Ну, це я вже сьогодні чула від іншого митця. Деньги не пахнуть. Абсолютно. Мабуть, тому не допомогли обурені листи містян на всі державні органи. Кіношники зйомки спокійно завершили і поїхали дознімати кіно в Київ. І я за ними. Може, хоч до столичної влади достукаюсь. Зйомки фільму на замовлення ОРТ сьогодні і участь в ньому актора, який на кожному кроці говорить «Крим наш» – однозначно погана ідея.